Медицина та туризм. Єзупіль та Ганосівку, що на Тисмельниччині, відвідали голова обласної комісії з питань бюджету, фінансів та податків Микола Полічук, а також громадсько-політичний діяч, засновник туристичного комплексу «Буковель» Олександр Шевченко. З метою обговорити перспективи розвитку цих населених пунктів, вони побували на основних інфраструктурних об'єктах. Одна з головних проблем Єзупіля – медзаклади, які знаходяться на межі закриття. Зокрема, обласний дитячий психоневрологічний санаторій. Микола Полічук каже, нова медична реформа не передбачає його фінансування із державної субвенції. Я вважаю, що це помилка не фінансувати через субвенцію, бо там оздоровлюються діти, там діти з різними специфічними хворобами, які не лікуються в загальних лікарнях. Зробити все можливе, щоб цей санаторій залишився і далі працював, і не закривати, але поки покращити трошки матеріально-технічну базу, зробити ремонти. А от в Ганосівці за останні кілька років вдалося частково вирішити нагальні проблеми. Так, у селі відремонтували дорогу та повністю відновили вуличне освітлення. Все завдяки тому, що бюджет населеного пункту за цей час збільшився більш ніж втричі. Сільський голова Ігор Лукашевич впевнений, при створенні з Єзупилем ОТГ можливостей стане ще більше. Головне – це мати згуртовану команду однодумців. Я так бачу по собі, треба молодої енергії, так, треба молодої команди, щоб вона дійсно була зацікавлена жити в цій громаді. Так, максимум долучатися до життєдіяльності даної громади, ну, заохочувати населення. Тоді воно буде все успішно. Якщо дійсно створиться це ОТГ, ну, треба повноцінних 2-3 роки, аби воно дійсно запрацювало, аби люди побачили, що дійсно держава про них дбає, але не держава, а держава в якості вже нашого об'єднаної територіальної громади, що дійсно от стає краще. Тепер у Ганосівці мріють про побудову сучасного туристичного комплексу. Засновник «Буковелю» Олександр Шевченко переконаний, при залученні потужних інвесторів тут дійсно можна втілити такий проект. А я, в свою чергу, і інші відповідальні особи, які багато від яких щось залежить, то безумовно будемо йому допомагати як власними коштами, так і, можливо, з фондуванням для розвитку і державних коштів, взагалі розробку плану інвестицій для туристичної привабливості цього регіону, тому що тут фактично і Бистриця, і Дністер поруч. Олександр Шевченко стверджує, позитивних результатів можна добитися тільки при об'єднанні зусиль керівництва держави та активних громад на місцях. Максим Вепрек, Андрій Гаргара, телеканал 402.